Ця історія розпочалася в 2021 році. В ті часи, коли перед входом в АТБ ми метушливо шукали в кишені маску. Ми домовилися про зустріч з другом. Він завітав і довго і захопливо розповідав про свою подорож на диво-острів, де вони з сином купалися навіть в грудні і ані трохи не змерзли. Про те, як на маленькому клаптику землі змогло вміститися усе найкраще. І евкаліптові ліси, і неймовірної краси гори, і пляжі, які оточені характерним Атлантичним океаном. Я бачила, як горіли його очі, і перепитала, як називається острів? Він відповів – Мадейра. І це мені абсолютно ні про що не сказала. Точніше, я пам'ятала, що начебто там виробляють вино. От і вся моя обізнаність про Мадейру на 2021 рік. Я зашарілася і не стала перепитувати, де це. І як тільки він пішов, я відправилася гуглити. Побаченим я була вкрай здивована. Виявилось, що це дійсно неймовірний острів, який розташований в Португалії. Не дивлячись на те, що я вже багато де подорожувала, в Португалії я ніколи не була. І на Мадейрі тим паче. Хочу сказати своє виправдання, що про Мадейру я не знала, бо це не був туристичний напрямок для туристів із України на той момент. Це наразі про Мадейру можна почути буквально з кожної праски. Але на той момент моя обізнаність була обмежена тим, що там виробляють вино. Тож, коли я подивилася фото і відео з Мадейри, також переглянула декілька тревел-шоу, я була вкрай здивована і зрозуміла, точно якось треба. І вже у лютому ми відправлялися з родиною у відпустку. Я розглядала декілька варіантів. Домінікану, бо ми вже там були, і нам дуже сподобалося. Занзібар, Єгипет, тому що просто зрозуміло і доволі близько. І потім я згадала палаючі очі друга і його натхненну розповідь про Мадейру. І зрозуміла. Це воно. Ми відправляємося на Мадейру. 12 лютого ми вилетіли з Борисполя, спогади наче з іншого життя, і прямим рейсом прилетіли у Фунчал. Політ тривав 6,5 годин, і вже в літаку ми зрозуміли, що ми в правильному місці, тому що вже з вікна ми побачили неймовірні краєвиди. Тож нам не чекалося покинути літак і подивитися на ту саму Мадейру. Мадейру називають островом вічної весни. Але коли ми покинули літак, то зрозуміли, що трошки прорахувалися. Тому що коли сказали про весну, я собі уявила травень у Миколаєві, коли вже всі засмаглі, дехто навіть купається, ми ходимо на пікніки. Але це скоріш був квітень, ранній квітень у Миколаєві. Було доволі прохолодно і вітряно. Проте лютий і березень – це не сезон на Мадейрі. Про це я дізналася трохи згодом. Все починалося як звичайна туристична подорож. Апартаменти Airbnb, рентована машина, туристичні маршрути, багато фотографій, смачна їжа і пошук сувенірів, які ми привеземо з Мадейри близьким. Проте за 12 днів стався той самий ранок, який поділив життя кожного українця на до і після. Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря. Першими ці удари прийняли на себе повітряні сили Збройних сил України. Звісно, не вірилося і не сприймалося. І ми очікували, що хтось втрутиться і все зміниться, і 2-3 тижні, і ми переможемо. Напевно, нам всім тоді треба було мати той промінчик надії і віри. Проте я досі вірю в нашу перемогу, яка буде, я сподіваюся, якомога швидше. Ну, а поки всім привіт, я Наталка, я з Миколаєва і я іммігрантка. Це моя нова справа, мій проєкт «Голос», де я буду розповідати про Мадейру, життя і еміграцію. Особисто, щиро, вголос.